свідомості дитина, переводимо в відділення вже, так що будемо вважати, що дитина відділилась легким іспугом. Оперативне втручання не потрібно на сьогоднішній день ніяких. Дитина йшла з хорошою позитивною динамікою, так що там все нормально. Повне одужання і випуск вдома – це вже процес більш тривалий. Потрібно ще хоча б недільки дві нам.